Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні з вами я, Оксана Вовк. Тема нашого уроку – відокремлена прикладка. Перш ніж розглядати тему «Відокремлена прикладка», пригадаємо, що таке прикладка взагалі. Прикладка – різновид означення, виражений іменником, вказуючи на ознаку предмета, дає йому нову назву. Наприклад, означення «велетенський будинок» перебудуємо на прикладку «будинок велетень». Місто казка, тобто казкове місто. Співачка легенда, тобто легендарна співачка. І так, найпоширеніші моделі прикладок – це іменник плюс іменник або займенник плюс іменник. Тобто прикладка дає начебто друге ім'я попередньому іменничку або займенничку. Наприклад, час, мій сумнівний товариш, підганяв мене. Час – іменник, і автор називає його другим ім'ям, дає йому іншу назву, хто він такий, який час, товариш. Мій сумнівний товариш. Поширена прикладка. Він – мій друг, завжди веселий. Він – особовий займенник, відокремлена прикладка – мій друг. Друге ім'я, інша назва до займенника – він. Ми з вами пригадали, що таке прикладка взагалі, а тепер давайте розглянемо, коли ж вона відокремлюється, тобто виділяється на письмі розділовими знаками. Так як прикладка – це різновид означення, то умови відокремлення майже ті ж самі, що й при відокремлених означеннях, які ви вже вивчили. І так, прикладки відокремлюються, якщо стоять після означувального слова, так само, як і дієприкметниковий зворот, тобто відокремлене означення. Наприклад, нехай почує вся земля про мужнього Франка Івана, сина коваля. Іван Франко – означувальне слово, а друга назва, друге ім'я – син коваля – стоїть після означувального слова, отже, відокремлюємо таку прикладку комою. В будь-якій позиції, так само, як і означення, прикладка відокремлюється, якщо стосується особового займенника. «Іду я, степів перехожий». Радію від щастя землі. Особовий займенник «я», після якого стоїть прикладка степів перехожих, вона відокремлюється з обох боків комою. В іншій позиції – щасливиця, я маю трохи неба. Навпаки, означуване слово «особовий займенник «я» стоїть після прикладки. Але все одно така прикладка відокремлюється, тому що завжди відокремлюється прикладка, яка стосується особових займенників. Наступне правило. Відокремлюється прикладка перед означувальним словом, але за такої умови – якщо вона має додаткове обставинне значення. Наприклад, видатний політик і дипломат Володимир Великий змінив державний лад. Відокремлена прикладка «видатний політик і дипломат» стоїть перед означувальним словом і начебто не повинна відокремлюватися, але вона має причиновий відтінок. Чому Володимир Великий змінив державний лад? Тому що був видатним політиком і дипломатом. Як справжній патріот, він покращував внутрішнє і зовнішнє становище Київської держави. Знову ж таки, прикладка має обставинне значення. Чому він покращував внутрішнє і зовнішнє становище держави? Тому що був справжнім патріотом і дбав про свою державу. Але тут іще одна умова відокремлення. Означувальне слово «він» – особовий займенник. В будь-якій позиції в таких реченнях прикладку відокремлюємо комою. Наступне правило. Відокремлюються прикладки, уведені словами
Або, тобто, чи, наприклад, особливо на ім'я, на прізвище, як от, а саме. Наприклад, лінгвістика або мовознавство допомагає пізнавати закони мислення. Лінгвістика – це і є мовознавство, це синоніми, це друга назва. Тому перед сполучником «або» в даному разі ставимо кому. Ну і, звичайно, після прикладки теж ставимо кому. У сквирі лікар був на прізвище Рушилов. Лікар, який саме лікар на прізвище Рушилов, відокремлюємо такі прикладки комами. Зверніть увагу, якщо прикладка стоїть в кінці речення і можна перевірити словами «а саме», який саме предмет «а саме», в даному разі прикладку в кінці речення, як правило, відокремлюємо тире. Одна в поета правда – чистота. Яка саме правда? Чистота. Непоширена прикладка в кінці речення відокремлюється. У серці моєму живе сонцесяйна перлина, срібномовна моя Україна. Поширена прикладка в кінці речення відокремлюється тире, і знову ж таки, вона звучить з якоюсь особливою інтонацією. Саме на відокремлену прикладку мовець хоче звернути більше уваги. Срібномовна моя Україна. Друга назва до означувального слова «перлина». Зверніть увагу, якщо прикладка стоїть перед означуваним словом іменником і має лише означальне значення, вона не відокремлюється. Тобто не відокремлюється прикладка, якщо немає причинового значення, причинового відтінку, про який ми з вами вже говорили. Наприклад, видатний художник Ілля Репін присвятив Україні численні мистецькі роботи. Згадайте, що рід діяльності людини, національність, вік, родинні стосунки – це і є прикладкою до власної назви. Прикладка – видатний художник. Означувальне слово – Ілля Репін. Немає обставинного відтінку. Є тільки ознака, хто такий Ілля Репін. Тому в даному разі прикладка не відокремлюється комою. Спробуйте поміняти позицію в цьому реченні. Ілля Репін – видатний художник, присвятив Україні численні мистецькі роботи. В даному разі прикладку треба буде відокремити комою, тому що вона буде розташована після означувального слова, а не перед ним. Ще один приклад. Початок космічної ери в історії людства світ пов'язує з ім'ям українського академіка Сергія Корольова. Знову ж таки, означувальне слово «Сергій Корольов». Рід діяльності український академік стоїть перед означувальним словом. Значить, в такому разі прикладку не відокремлюємо. Прикладки зі сполучником «як» не відокремлюються, якщо вони не мають, знову ж таки, відтінку причини. Така прикладка, як правило, має значення у ролі кого, чого. Наприклад, Растрелі широко відомий в Україні як архітектор. Він відомий у ролі архітектора, у значенні архітектора. Причинового відтінку в такому реченні немає. Ще один приклад. Весь світ знає Довженка як великого режисера. Знає Довженка у ролі у значенні режисера. Чиста ознака прикладки. Причинового відтінку немає. Отже, розділові знаки в таких реченнях не вживаємо. І останнє, на що треба звернути увагу. Прикладка часто виступає об'єктом звертань. Люблю вас, люди, мислячі істоти, заклопоти великі і малі. Означувальне слово «вас», особовий займенник, звертання «люди» і прикладка, друга назва, друге ім'я до звертання «мислячі істоти». А тепер потренуємося. Прочитайте
визначте прикладки і поясніть умови їхнього відокремлення. Ті айстри, щастя квіти запізнілі, сумують у саду. З обох боків всередині речення відокремили прикладку «щастя квіти запізнілі», тому що вона стоїть після означувального слова «айстри». «Айстри» – друга назва. Які айстри? Квіти. «Щастя квіти запізнілі» – поширена прикладка. Після означувального слова відокремлюється комою. Нема без корення рослини, а нас – людей, без батьківщини. Прикладка «людей» – вона стосується особового займенника «ми» – кого, «нас» – кого, «людей» – друге ім'я, друга назва. Отже, в даному разі прикладку відокремлюємо комою в будь-якій позиції, тому що вона стосується особового займенника. Орфографію або правопис варто знати кожному. Орфографія – це і є правопис, правильно пишу. Тому прикладку з обох боків відокремлюємо комою. Згадайте, відокремлюються комою прикладки зі словами «чи», «або», «наприклад» і так далі. На Великдень печуть особливий хліб – Пасху. Прикладка стоїть в кінці речення, на неї падає логічний наголос. Отже, таку прикладку відокремлюємо тире. Люблю Дніпро, ріку свого народу. Відокремлена прикладка до імені Дніпро, ріка мого народу, стоїть в кінці речення. Такі прикладки відокремлюємо тире. Осінь, золота пора, пахла з усіх усюд. Друга назва до іменничка «Осінь», «золота пора» – це і є прикладка, яка стоїть після означуваного слова. Отже, відокремлюється з обох боків комою. Ось вони, рідні озера та луки, у синім добрі солов'їних ночей. Відокремлена прикладка «рідні озера і луки». Вона стосується особового займенника, отже, в будь-якій позиції відокремлюється комою. Григорій Сковорода, український філософ, жив у гармонії з природою. Прикладка «український філософ» стоїть після означуваного слова Григорій Сковорода, отже, її треба відокремити комою. А тепер спробуйте це ж саме речення перебудувати. Український філософ Григорій Сковорода жив у гармонії з природою. В даному реченні прикладку відокремлювати не треба, бо вона стоїть перед означувальним словом і не має причинового відтінку. Українська співачка Руслана Лежичко здобула перемогу на Євробаченні. Українська співачка – прикладка стоїть перед означувальним словом, отже, її відокремлювати не треба. Фільм Олександра Довженка «Земля» було визнано як шедевр світового кіно. Прикладка «як шедевр світового кіно» вжита у значенні «у ролі кого-чого». Фільм було визнано у ролі шедевру світового кіно. Отже, таку прикладку комою не відокремлюємо. А тепер потренуємося виконувати тестові завдання. Відокремленою прикладкою ускладнено речення. Острів Хортиця дістав свою назву від слова «хорт», тобто «пес». Прочитайте наступне речення. До серця доторкнулася весна, ота жіноча, ніжно-лебедина. І третє речення. Крім знання, тут потрібна інтуїція. Відокремленою прикладкою ускладнено перше речення, варіант А. Згадуємо, відокремлюються прикладки, які вводяться в реченні зі словами «чи», «або», «тобто». Острів Хортиця дістав свою назву від слова «хорт», «хорт», тобто «пес». Іменник плюс іменник відокремлюється прикладка після означуваного слова.
Проаналізуйте інші варіанти. До серця доторкнулася весна. Ота жіноча, ніжно-лебедина. Це речення ускладнене, але не прикладкою, а означенням, вираженим прикметником. Яка жіноча, яка ніжно-лебедина. І останнє речення. Крім знання, тут потрібна інтуїція. Ви вже вивчили, що зі словами «крімо», «крімо», «пріч», «за винятком», «на відміну від» відокремлюються додатки. Отже, це речення теж ускладнене, але ускладнене відокремленим додатком, а не прикладкою. Прочитайте друге завдання. Відокремленою прикладкою не ускладнено речення. Настала осінь, золота пора. Я маю спокій істинного друга. Книги – морська глибина. Зверніть увагу, в усіх трьох реченнях вжито розділовий знак – тире. Але давайте проаналізуємо, чому саме. Настала осінь. Осінь – підмет, настала присудок, і автор називає осінь другою назвою, дає їй друге ім'я. Яка осінь настала? Золота пора. Отже, в першому реченні відокремлена прикладка. Я маю спокій істинного друга. Я підмет маю присудок. Що я маю спокій? Який спокій істинного друга? Тобто істинний друг – це друга назва до іменничка спокій. Отже, в цьому реченні теж відокремлена прикладка. Варіант В. Книги – морська глибина. Підмет – книги, присудок – це є глибина. Присудок – глибина. Отже, в даному реченні тире вжито між підметом і присудком, вираженими іменниками, але не при відокремленій прикладці. Відповідь на завдання, яке речення не ускладнено прикладкою – варіант В. Пунктуаційну помилочку допущено в реченні. Україна у фольклорі оспівана як хлібний край. Як син свого народу, літописець не міг спокійно спостерігати ознаки занепаду держави. Вікторія, як староста, завжди переймалася проблемами класу. В усіх реченнях є прикладка, але в якомусь реченні розділовий знак вжито неправильно. Давайте подумаємо. Україна у фольклорі оспівана. У значенні кого, у ролі кого, як вона оспівана, як, що вона оспівана, як хлібний край. Прикладка вжита в реченні за допомогою сполучника «як», і вона не має обставинного значення, значення причини. Отже, в такій прикладці розділовий знак вживати не треба. Порівняйте це речення з варіантами Б і В. Як син свого народу, літописець не міг постійно спостерігати ознаки занепаду. Чому він не міг спокійно дивитися на занепад держави? Тому що був справжнім сином свого народу. В даному разі прикладка має причинове значення, отже, її треба відокремити комою. Вікторія, як староста, завжди переймалася проблемами класу. Прикладка «як староста» теж має причинове значення. Чому Вікторія завжди переймалася проблемами класу? Тому що була староста, мабуть, відповідальна староста. Отже, в цьому реченні також прикладка має причинове значення. Отже, її треба відокремити комою. Спробуйте встановити відповідність. Знайти і прикладку, сьогоднішня тема, і те, що ви вже вивчили, а саме додаток і означення. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. І ми – поети атомного віку, останні трубадури на землі. І ніхто того не чув, не знав і не бачив, опріч Марка Маленького. Лежить під небом, яким небом? Чистим і високим.
Відокремлені означення, виражені прикметником. Отже, в першому завданні означення. І ми, поети атомного віку, останні трубадури на землі. Особовий займенник – ми, а після особового займенника стоїть іменник, який саме ми. Ми – поети. Отже, це і є відокремлена прикладка. І ніхто того не чув, не знав і не бачив, опріч Марка Маленького. Згадайте, з прийменниками «крім», «окрім», «опріч» відокремлюються додатки. Отже, відповіді такі. Додаток є в реченні «в», означення в реченні «а» і прикладка різновид означення в реченні «б». Наш урок закінчено. Дякую за увагу. На все добре. Уроки на телеканалі «Київ» – це не тільки пізнавально і корисно, а ще й легко та цікаво. Хочеш більше? Всі наші уроки на нашому YouTube-каналі. Переходь за посиланням або QR-кодом, що бачиш на екрані. І навчайся з телеканалом «Київ» з задоволенням.